На Росії вночі 28 серпня було гучно. Невідомі дрони атакували Московську та Брянську області. За інформацією російських ЗМІ, тимчасово закривали на приймання і виліт літаків московські аеропорти Внуково і Домодєдово. Згодом мер Москви Собянін заявив, що, цитуємо, «силами ППО в районі Люберець знищено безпілотник, який летів у напрямку Москви». За його словами, начебто ніхто не постраждав та руйнувань немає. Відомо, що дрон начебто збили за 5 кілометрів від гелікоптерного заводу. Там займаються впровадженням у серійне виробництво нових моделей і модифікацій вертольотів марки «Мі». Як стверджує Міноборони Росії, вночі 28 серпня славнозвісне російське ПВО також нібито збило два дрони над територією Брянської області.